Зараз хочу пробігтися ще показати. Восени я купував саджанці на сайті Sadim.com і хочу показати, в якому вони зараз стані. Ну і звичайно, чи всі прижилися. Оце черешня Техлаван. Як бачите, гарненько стартує. Має доволі таки товстий пагін, центральний провідник. Тож я думаю, що вона за декілька років зможе показати свій перший результат. Наступна яблуня Аскольда. Це, здається, українська селекція. Як бачите, гарно формується. Гілочка вправо, вліво. Одна з тієї сторони. Я її трохи прикоротив, щоб вона не створювала конкуренцію центральному провіднику. І як бачите, ось в цьому місці була обрізка весною, і деревце ось так собі гарно формується. Без оцієї обрізки після посадочної гарного деревця, гарної формовки аж ніяк не вийде, як би ви не старалися. Рядом тут яблунька Golden Parsida Rosa, це клон Golden Delicious. Також формування іде, ну, практично ідеальне. Можливо, десь одної гілочки не вистачає, наприклад, ось в цю сторону. Але це не критично. Дві скелетні гілки є. Навіть тут ось плодова брунька вже створюється. В принципі, з неї на наступний рік можна зробити кербовку та виростити ще одну скелетну гілку першого ярусу. Наступна слива Алича Оцарк Прем'єр. Також, як бачите, гарно розвивається. Центральний провідник у неї відхилений в сторону. Видно, цей сорт не хоче формуватися веретеном. Тому поспостерігаємо. Якщо дійсно вона буде тягнутися в сторону, то просто будемо вирощувати цей сорт чашою. Як бачите, дуже гарно розвивається. Посадив я її тут, тому що вона дуже гарний запилювач буде для моєї сливки Аличі Анжеліно. Наступна тут недалеко, ось Анжеліно. А оце в нас грушка Вижниця. Гарно розвивається, листя таке як пластикове, знаєте, дуже таке тверде, міцне. Має гарну силу росту. Також, як бачите, була ось обрізка в цьому місці. Це десь приблизно 80 см від землі. І з крайньої верхньої бруньки пішов центральний провідник, а з нижніх бруньок почали рости бокові гілочки. На деяких сортах буває одна гілка бокова, на деяких дві, три і навіть чотири. Тому це залежить і від сорта, і від якості самого саджанця. Наступна це у нас грушка. Грушка сорту Блюд Берне. Це, здається, красномяса груша. Також розвивається, трошки слабіше за попередню, але росте. Має центральний провідник та три скелетні гілки. І хоча вони направлені практично всі в одну сторону, але головне, що вони є, і з їх можна в майбутньому створити повноцінне деревце. Далі в нас тут не буду, значить, виключати. Це у нас яблунька Оріон. Дуже гарно формується і гарно росте. Навіть ніякі зубочистки я тут не використовував і прищепки для відгинання гілок. Наступна яблунька, це в нас Фуджі Бені Шогун. Дуже розказують, що дуже крутий сорт, тому, ну, побачимо. Розвивається просто ідеально. Як бачите, всі саджанці із цього інтернет-магазину в мене прижилися, тому я дуже задоволений. Так, це в нас грушка Red Sensation. Десь учора в Петра Наконечного я дивився відео, він каже, що вона не пошкоджується кліщем. Як бачите, у мене молодий саджанець, пошкоджений кліщем. Ну, здається, далі ось листя молоденьке, здається, призупинилося після обробок. Вермітеком, актеліком, два рази я вже обробляв. Вчора обробив ще оцим тіовіджет, там теж написано, що має акарицидну дію. Тож побачимо. Так, наступний сорт. Це у нас сорт яблуньки Камел.
також, ось бачите, на цю пору вже як гарно розвивається. Прирости більше, ніж по 20 сантиметрів. Ось тут поставив я зубочистку, щоб оцю гілочку відігнути трохи в сторону, створити з неї гілку, значить, першого яруса. Там буде друга, і ззаді там є ще третя. Вона росте, так скажемо, десь приблизно під 45 градусів. Мене це влаштовує. Потім далі під навантаженням плодів гілки починають нагинатися, ще більш приймати, так скажемо, горизонтальне положення. Це купував я в себе на базарі. Щось, коли робив заказ саджанців, то не досчитався одного деревця. Тому тут окремо я його купив на базарі. Це в нас сорт Горець, здається, якщо я не помиляюся. Також дуже гарно розвивається. Темно-зелене листя, прирости, центральний провідник близько 20 см, ну, бокові десь по 15. Тут також ось укоротив, бо нема куди відгинати, оскільки зубочистку прийдеться ставити у центральний провідник, а він і так трошки в сторону відхилений. Тож я зробив таким способом. Просто відщепив, а тут ось цієї броньки почне рости пагін, який буде вже трошки більш нахилений, більш горизонтальний. Так, ще одна грушка. Тут цікаве таке листя червоненьке на молодих. Молоде листя. Також має таку жорстке таке пластиковий листочок. Ось бачите, так може видно на камеру, там плямки такі білі, то це ефект препарату Тіовід Джет. Отакий він борошнистий. Це у нас груша. Там уже нічого не видно, ще й сонце блищить. Анжеліно. Побачимо, теж говорять, що це крутий сорт, тож надіємося на гарний результат. Так, ну і три останні груші. Це в нас Дельбар'ю RX1247. Побачимо також, що з цього вийде, тому що вже цю грушу я собі садив. І щось я бачу, що вона, получився сорт не той. Там якісь грушки дуже схожі на талгарку, але мають якийсь такий маленький дуже розмір, близько 100 грамів. Можливо, просто там нема запилювача, тому вона розвивається неправильно. Ще раз поспостерігаю за нею, і якщо в цьому році буде ж такий самий результат, то, мабуть, її буду просто перещеплювати. Це в нас груша таврійська, яка також трошки пошкодилася кліщем. Але, здається, молоде листя вже більш-менш нормально розвивається. Тут у нас один центральний провідник і тільки одна бокова гілочка. Але є ще три бруньки по інших сторонах, які, так скажемо, вибили також отакі суцвіття, що, мабуть, на наступний рік схоче зацвісти. Тому ми тут зробимо кербовку і будемо намагатися ще виростити хоча б ще одну бокову гілочку, бо однієї буде трошки замало. Сорт таврійська. Ну і по грушах буде, значить, це заключна із молодих посаджених. Це у нас сорт сокровище або скарб. Значить, розвивається вона, не дуже мені подобається, але вона жива. Тут буквально ось один пагін тільки боковий в цьому місці, який ожив, і центральний провідник. Далі в нас нема бруньок живих. Ось були вони аж тут внизу, десь сантиметрів 15-20 від землі, але вони тут не потрібні, тому вони були зразу, так скажемо, я їх зразу прибрав, щистив. Тому що тут ні гілки, ні пагони ніякі, ні квіткові бруньки в цьому місці не потрібні. А наостанок ось ця грушка сільва, яка вже буде мене радувати врожаєм. Третій рік. З кожним роком нарощує вона свій потенціал. Грушки дуже смачні. Це осінній сорт. Я ще нормовку таку сильно не проводив. Тільки де-не-де, де вже було 5 грушок, то я прибирав. Ось тут 4, можна також одну вже прибрати. Бо вже там тих 3 доволі такі крупненькі. Груша має розмір близько 3 метрів. Це
моя ідеальна, так скажемо, висота. Далі її не будемо пускати, будемо постійно верхушку прирізати і переводити на слабшу якусь бокову гілочку. Так що на цьому на сьогодні у мене все. Кому було цікаво, пальчик до верху, ставте лайки, пишіть якісь коментарі і до наступної зустрічі.